Вітаю вас, друзі, як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, і на 100% буде у нас таких, тому що сьогодні у нас дуже крутий, ну, у нас не крутих гостей, власне, не буває. А сьогодні особливо приємно представити людину, яка, я, напевно, назву це так, моїм партнером по волонтерській діяльності, грубо кажучи, я збираю бабки, він на це купує машини, але він це робить далеко і набагато більших масштабах, ніж тільки з того, що ми збираємо самі, тому що це і набагато довше, ніж насправді ми з ним співпрацюємо. Тому що Дмитро Завражний – це людина, яка займається волонтерською діяльністю з 2014 року. Так у нього було багато різних професій по життю. І журналіст, і телеведучий, і автодилер. Хотів сказати наркодилер, але не буду казати, жартую. Бо потім в систему шлях не внесуть, так, пане Дмитре? Ну, зі шляхом нема проблем у мене зараз. Ну, тепер будуть. Я постарався, так. Я жартую. Була проблема. Коротше, коли є один батальйон, є частина управління, а є підрозділи, вони інколи не можуть між собою розібратись, коли заходить автівка, на яку з частини її реєструвати. Так. І от, не буду називати нашу бригаду, не надо. Хай їм буде соромно. Ми вже здогадали, що це за бригада. Вони знають. Да, ну. З Кропивницького вони прийняли автівку по одному листу. Акт дали з іншої частини, а митні органи не повідомили. Так, і? Ну і тепер я страшний контрабандист. Тому що я засвітився в базі митній про те, що автівка рік проспали, і тільки через рік, коли я вже привіз майже сотню автівок, ми з тобою привезли також. До речі, я порахував, щасливе число 13 у нас, да? З тобою. Так мало? Я думав, що більше вже. Ну, це не враховуючи ще те, що ми, ну, все інше, ми там передали сукупню, да. Ні, ну, спільні. Ні, ну, не так мало, насправді. Ну, треба краще працювати. І довелося писати пояснення про те, що це все одно один, якби, 120 казав. Падла, ну це, як так? Ну, да, отак топ-сікрети видаються, пане Завражний. Я останню цифру не сказав, яке ТРО. Це дуже складно здогадатись, звісно. Да, не можуть між собою, не могли розібратися, ну вже зв'язалися, вияснили, вони відправили необхідний пакет документів на митницю, але я все одно свідчуся. Як контрабандист. Да. Отже, друзі, якщо там, знаєте, у вас проблеми, щось треба там через кордон, звертайтесь. А це реклама, теж реклама. Та йому вже пофіг, він все одно вже в списку, яка різниця, господи. Вон там чик-чик, там, за небольшую мзду. Ну і мені кажуть, їдь у Львів, іди в відділ контрабанди, поясни ситуацію, щоб тебе виключали. Ну. Бо тебе будуть кожен раз смикати на кордоні. І що, смикають? Да. І що кажуть? Що візьом? Я кажу перше, кажу, значить так. Дивіться, я вам подаю документи, декларацію. Там зразу вже вложено. Да. Кажу, я буду зараз світитись, ви не лякайтеся. Куди ви мене забираєте? Не пийте мене! А митник каже, та ні, це ви маєте боятись. Я кажу, ви знаєте, мені вже по барабану. Я вже кругом був, все бачив. Братан, я вже своє відбоявся, да. Ну от, пояснили, куди під'їхати. Буду наступного разу їхати на кордон, заїду до Львова, щоб вони все-таки виключили цей пункт. Якщо світло буде. Ну, я приїду зі своїм генератором, можу їм там Wi-Fi роздати. До речі, приколяс. Я колись на пункту пропуску, здається... В грудні десь минулого року, так? Так, це був Краковець, і на Краковці я, коротше, роздавав дівчині Wi-Fi, тому що вона не могла перевірити систему шлях, чи я там є, чи ні. Тому що світла не було, так? Не було світла. От. Да, приколи нашого городка. Ну, кожен раз. Я вже думав, що я все бачив, вже все в мене в житті було. Ні, кожен раз якийсь новий приколяс відбувається. Слухай, ну ладно, давай так спробуємо підсумувати. Ну, я так просто жарти жартами, просто щоб ви розуміли, Дмитро якраз один з тих людей, які досі ще їздять, хантять по Європі тачки для наших військових, друзі. Повірте, я так розумію, це з кожним днем стає все складніше. Чи ні? Гроші. Треба, ну, це само собою. Це про всі виснажені. Просто всі вже настільки на... Ну, ще збираємо. Ну, потихеньку, да. Не так, як це було на початках. Але? Але важко. По-друге,
самих транспортних засобів набагато важче знайти. І я повторюся те, що це цитата литовських наших партнерів. Це те, що здавалося раніше на підпрес, на металобрухт, на шрот, зараз продається просто за дурні гроші. Людський фактор. Слухай, ну мені цікаво з точки зору, знову ж таки, от ми з тобою останній раз говорили десь, здається, ти у мене в ефірі був десь півроку тому, якщо мені пам'ять не зраджує. Да. Наскільки змінилася ситуація з тим, що складно стало шукати машини, бо всі жаліються, що нема, чи вже пішов новий підвіз, тобто вже не так складно. Я маю на увазі, знайти хорошу машину — це проблема чи не проблема зараз в Європі? Знайти хорошу машину — це треба прикласти певних зусиль, але вони є, вони ще знаходяться. Інша така специфіка, що вже європейці не просто продають те, як є, вони вже почали красити губи. А, от так. Я б сказав, красити рами. Ти маєш на увазі, що те ж самим займатися, що і у нас, недобросовісні продавці, да? Тобто, грубо кажучи, яке трошки підрихтували, пацани, забирайте там. Ми ж найперше дивимося, якщо це рамний позашляховик або пікап, ми дивимося на раму. Ну, щоб вона не розсипалася, да. І нам треба візуально бачити, чи є в ній дірки, чи що там, яка стан корозії, стадія. А вони спеціально гравітексом задувають рами. І це вже розповсюджені історії? Так. І Британія, і Європа, і Норвегія. І просиш, будь ласка, не фарбуйте раму, щоб ми бачили, що ми купуємо, щоб вона не зламалася. Тому що гравітекс, антикорозійна обробка, вона забиває всі тріщини, ми не бачимо. Мені тоді доводиться брати лома і просто колупати цю раму. І не кожен це дозволяє робити, це геть незручно. Ну, звісно. Навколішки лазити. Ми і так лазимо навколішках під машиною. І ми зараз, у нас дуже такі критерії жорсткі. Перед тим, як резервувати дистанційну автівку, ми вимагаємо відео рами з двох сторін, від передніх лонжеронів до задніх, відео роботи двигуна і стан двигуна, щоб там не було, щоб мастило з нього не витікало просто. Слухай, от ще один момент, який мене от дуже цікавить. Тобто, грубо кажучи, ну, от неприємне дуже питання, але виходячи з того, що ти говориш, я так роблю висновок, що навіть медовий місяць в стосунках, умовно кажучи, європейців до українців, коли вони там, на, ти хлопці, забери, так цього вже більше нема. Та ні, не, так, так, ми дискредитували себе. Самі. Поясни, от цього місця подокладніше буде. Дуже сильно. Поясни, будь ласка. Ну, по-перше, Європа наводнилася дуже багато, як є і абсолютно адекватні. Так, є і люмпани, котрі поводять себе відповідним чином. І так, є і мажорна складова, котра їздить на найвіших моделях автівок, підрізає, не вмикає повороти, поводить себе нахабно по відношенню до інших, до європейців, до тих, хто їх прийняли. Ну, це є всякі там, є і дамочки з накачаними губами, є і приблатньоні, котрі виїхали з тимчасово окупованих територій через Росію. А, так. І заїхали. І у нас був один випадок, коли нам треба було водій з Німеччини. Почали обзванювати переселенців, ну, тимчасово переміщених осіб. І один піднімає слухавку, він десь з району Сєвєродонецька. І каже: "А для кого?" Ну, для ДЗСУ. "А, для ЗСУ. Та пошли вони." Ну, і так прямим текстом. Блюдок. Дзвоним другому, теж там з тих країв. Ну, так вийшло, що. Ну, да. А що, машинка для ЗСУ? Ну, кажемо так, треба з'їздити. А скільки платять? Ну, слухай, що значить платять? Ти ж волонтерка, да? Ну, тобто, ми забезпечуємо пальне, ясно, поїсти, попити, переночувати. Ну, да. І дорогу назад. Він: "О, ні, ну, якщо євро 500 дадуть..." Ну, понятно. Тобто є різні дуже. От. А потім зголосилися, знайшли нормальних людей, і зараз вони постійно на постійній основі в команді, котрі вже давним-давно іммігрували там від Європи, і їм дуже-дуже-дуже приємно допомогти. До речі, от хочу принагідно подякувати Дмитру Льовіну. Пане Дмитро, величезне вам дякую. Привіт вам в Голландію. Це людина, котра після ефіра без цензури вийшла на мене, не змогла дописатися до Богдана Костянтиновича. Я не знаю, куди він писав, чесне слово. Я потім перевіряв, ну, може, його випадково якийсь спам відправило. Ну, Цукерберг, вибачте. І
Так вийшло, що я в добу був в дорозі з Литви до Німеччини, і вже в Німеччині через добу я прочитав таке повідомлення кілометрове, що людина хоче передати, дозбирати і передати Т-5 транспортер. Це мікроавтобус такий дуже хороший. Так, на військову частину, але не знає кому, як, не знає процедури, будь ласка, допоможіть. Мовіть собі, оце людина нормальна, да? От вийшла сама, почула, що ми там збираємо з Дмитром на течік, умовно, там для наших одних дуже крутих авіаторів, і потім людина така, о, клас. Так що це, щоб ви розуміли, люди різні бувають, це теж, звичайно, важливий момент. І все закінчилось дуже добре, Дмитро зібрав гроші, все окей. Приїхав до нас, да. Ми зустрілись в Берліні, познайомились, дуже гарна, адекватна людина. Він прямо так і каже, я виїхав перед війною. Але мене серце болить, тому що я хочу таким чином, я не служу, але я хочу отак відкупитися. Ну, це таке слово. Це його фраза, я просто цитата. От, і, ну так, з посмішкою кажу, ну, так я відкупляюся. От, так що, шановні, якщо ви маєте бажання і транспорт, і хочете передати передовим частинам або частинам, які дуже сильно потребують транспортних засобів, будь ласка, або виходьте на мене, або на Богдана. Без різниці, спрацюємося, да. Відзвітуємо, і повірте, транспортні засоби, вони завжди потрапляють туди. Ну, це розходник на війні, друзі, ви просто маєте розуміти. А зараз, я, до речі, дуже знаю, от, до речі, хотів тебе спитати твою точку зору. Дуже багато моїх знайомих офіцерів, там і військовослужбовців, вони всі в афігу від чого. Зараз же, друзі, якщо ви раптом не в курсі, от буквально сьогодні, Кабінет міністрів, ну, це от сьогодні, коли ми пишемо це інтерв'ю, Кабінет міністрів вніс знову в Верховну Раду проєкт державного бюджету. До речі, там опять з кучей порушень. Наприклад, вони вже записали в державний бюджет оцей от забирання військового ПДФО у місцевих громад. А цей закон ще не прийнятий досі, щоб ви розуміли. І ще не факт, що як його приймуть. Я до чого веду. Дивись, якщо реально у місцевих громад заберуть військове ПДФО, і ну от всі мої бригади знайомі, які є, вони всі, от фактично як, от, наприклад, такі, як ми з Дімою купуємо їм машину. Да? Ми ж не можемо цю машину потім постійно супроводжувати, правильно? Вона залишається у військової частини. Але дуже часто є ситуація, коли машину, окей, правдами, неправдами, вони на баланс поставили, а грошей на ремонту нема. Міноборони на це гроші не виділяє, друзі, я відкрию вам секрет. І як її ремонтувати? Або бійці самі ремонтують, складаються до певного моменту, або є така велика графа у всіх бригад, яка називається так. От, наприклад, кожна бригада платить військове ПДФО по місту, там, де у них ППД. Тобто, умовно, там, не знаю, ну, от Кропивницькому, наприклад. Да? А потім Кропивницька, умовно, міськрада бере і в якості благодійної допомоги відправляє на рахунки цієї частини, умовно, там, 40-50, там, 60, чи скільки там, домовляться, відсотків цього ПДФО. І от саме на ці гроші потім купуються додаткові мавіки, на ці гроші ремонтуються машини. Так от, якщо заберуть військове ПДФО, це означає, що все? Не буде чим ремонтувати машини? Мені просто цікаво твоя, ну, якби твоє розуміння, враховуючи, що ти машинами займаєшся постійно. Ну, тоді треба казати про зраду. Будемо казати. А ти сюди чого прийшов? Вони зараз за свій кошт їх ремонтують. І щоб є автівки, на які гроші не виділяються. А, просто вони там є, типа? Так. І вони повністю, от додаткові 30 тисяч там платили, вже зняли. Я буквально з авіатехніками розмовляв. От вони кажуть, що наш особовий склад, маючи там 18 оклад плюс 30 тисяч, вони могли на ці гроші купувати собі амуніцію, інструменти, ремонтувати машини. Да, щось і в сім'ю приходило. Місяць так, але люди, ну, вже щось, до цього звикли, вже пристосувались. А зараз забрали цю тридцятку. А і зараз забирають ПДФО. Так що буде весело. А ще буде у нас 1 грудня скоро приколясики з електронними заявками на гуманітарну допомогу. От тепер, друже, ще з тим, да, друзі, ви ж не в курсі, це окрема велика історія. Зараз дійсно у нас вводяться нові правила по гуманітарці. Це дивись, наприклад, якщо ми веземо військову машину, це і буде стосуватися, чи це ті саме? Звісно. Так, тоді пояснюй, що це за фігня і що це означає для волонтерської двіжухи. Значить, механізм такий: військова частина заздалегідь в електронному вигляді так подає в митні органи заявку про те, що буде перетинати такий-такий автомобіль, такі-такі дати таким-таким водієм. От. І це все має пройти підтвердження, бути внесено в базу, і після цього теж має бути звіт відповідний. Ну, і ми і так звітуємо постійно, акти отримуємо.
І про при наступних виїздах ці акти за попередні автівки в обласну військову адміністрацію подаємо. Це не проблема. Я, чесно кажучи, по-перше, дуже погано уявляю механізм внесення, особливо якщо у нас не будуть проблеми будуть зі світлом, буде блекаут, будуть ці бази. По-перше, програмне забезпечення, ну, наше, м'яко кажучи, додаємо сюди блекаут і додаємо сюди... А може не буде блекауту, може ми там все буде класно. Можливий саботаж на всіх рівнях. Тобто ти хочеш сказати, що є величезні... Ну, хорошо, окей. Тобто, а зараз? Ну, по великому рахунку ж те ж саме, наприклад, якщо ми там купуємо тачку. Набагато простіше. Тобто не треба те, що там в такому місті, в такі дати буде перетинати, цього нічого? Це формальність. Тобто це все в листах пишеться, але якщо я поїду, наприклад, я приїжджаю на пункт перетину, а там черга велетенська, я не можу, я хоч і позачергово їду, але там може бути з гуманітарки велика черга, і я вирішую проїхати там 10 кілометрів на сусідній пропускний пункт, де просто швидше перетину. А тепер ти не матимеш права так робити? Тепер не матиму. Це один з нюансів. Мене більше турбує сама процедура, як це відбуватиметься. Це стопорне, мені здається, мій прогноз, що це стопорне всі гуманітарні процеси, і це дуже демотивуючий фактор. Тому що є волонтери старшого покоління, котрі дупля не врізають взагалі в ці. Ну, з бумажкою там можна ще якось походити туди-сюди, а в електронну чергу, ну, це схоже на прямо... Так, а може це, щоб корупції не було, це ж добре? Чи ні? Ти знаєш, тут ешелони з гуманітаркою зникають, і нікого це не турбує. А тут хтось везе там пачку корму для собак, і він має бути внесений в цю до цієї системи. А слухай, ну от мені цікаво, що ти чув якесь обіснування, чому це відбулося, що вони хочуть покращити цим і так далі. Тобто для чого це весь тиш? Ну, це цифровізація, так, і боротьба типу з корупцією, але ну в чому? Все і так, вже давно, це перші півроку було, коли валили все підряд, ніякої звітності, аби тільки до фронту дійшло і все отримали. Потім почалася звітність, так, ми, скрежучи зубами, виробили в собі навички звітувати правильно, і це правильно. Ну, тепер нам завдання ускладнюють ще. Тобто, іде не до спрощення, а до ускладнення. Побачимо, як буде. Тобто, ще раз, я для себе просто хочу, значить, тобто, це стосується абсолютно всієї гуманітарки, так. Будь-якої, не тільки там гуманітарної гуманітарки, але, от, наприклад, умовно, от такої, там, типу, Тобто будь-що, що йде за кордону в якості, типу, гуманітарної допомоги. Має бути внесено. І ти думаєш, що, в принципі, це може сильно вплинути на кількість людей, які цим займаються? Тобто хтось візьме і кине, чи як? І хтось скаже, і так вже відчувається дуже велика втома. Ну, є таке. Волонтерів і донаторів, і просто людей, котрі допомагають. А коли постійно не сприяють, а заважають і ускладнюють. І я хочу подивити, я вірю, що ми і це пройдемо, але це буде, ну, мій прогноз, я бачився з волонтерами, з колегами, то всі вже виють, всі вже, о, каже Дімас, ну що, ти готовий? Ну, побачимо. Тобто великі волонтерські організації вже... Тобто навіть там, умовно кажучи, це буде проблемою для умовного повернення живим, наприклад? Ну, для всіх. Для всіх. Побачимо. Нехай настане 1 грудня, і ми побачимо, як це працює. Справдяться прогнози? Чи не? Я, ну, маю надію, що не справдяться, і все більш-менш обійдеться. Але, можливо, я сильно оптиміст. Бо всі виють, і вже петиція зареєстрована про скасування даної норми. Тобто ти хочеш сказати, що все сподівання на те, що, типу, закон дуже суворий, але він не обов'язковий до виконання, чи як ти маєш? Я сподіваюся на те, що процедура буде не дуже замороченою, і що буде сприяння митних органів, і що буде працювати нормальна база електронна. Да, ну, якщо буде блекаут, це буде весело, звісно. А що тоді робити, якщо блекаут, тоді що? Не знаю. У мене немає відповіді. Так уже не вийде роздати Wi-Fi. Ні, Wi-Fi то може і вийде роздати, але толку-то... Ну, тому що це складна процедура. Це складна процедура.
Окей, ну от цікава твоя точка зору. Тобто цієї історії, яка значить, що от поступово волонтери мають там переключатися на якісь там спеціалізовані речі, бо от, ну дивись, ну в принципі, хавку на фронт возити я бачу, ну сенсу вже, дійсно, вже не бачу. Ніхто, у мене ніхто вже рік не просить хавку на фронт. Одяг теж є, це понятно. Тобто, але тобто основні запити це постійно дрони, машини, дрони, машини, дрони, машини. Я правильно розумію? Ну там тіплаки, начники. ПВС, там. Так, ПНБ. І все. Ну це чотири от речі, які найбільше досі так. Продовжують просити. Так. І а ще ж є гуманітарка медичного направлення. Слухай, ну якщо це якісь великі фонди везуть, вони, я не знаю, у них там, хоча знову ж таки, ну просто от це проблема, друзі, це Дмитро цим займається. Я, наприклад, складно собі уявляю цю процедуру. Ну, для мене зараз нічого складного немає. Ну, але ж ти не займаєшся гуманітаркою, ти займаєшся серйозно військовою історією. Так, там просто, якщо багато найменувань, це ускладнюється тим, що їх всі треба передивитись, перерахувати, поставити на баланс і потім звітність, якщо воно розподіляється на різні підрозділи, на різні там лікарні, угу. І так далі. У цьому це ну просто час. Я понял. Твоя точка зору, держава поміняла ставлення до волонтерів, вони стали непотрібні, ми би з волонтерів справилися, як там деякі казали, чи що. От мені просто цікаво, хочуть цей фактор усунути, чи цим дійсно це спроба боротися з величезними корупціями, яка була, звичайно, на хищення гуманітарки, на тому, скільки людей намагається собі якийсь піар на цьому такий доволі тупий робити і так далі. Це що? Давай дочекаємося 1 грудня. Отак. Мій прогноз, я якби оптиміст по життю. Ясно, що ми трошки поматюкаємося, але маю надію, що справимося з цим. Але є у мене опасіння, що може дуже сильно застопорити все. Ну і що, люди перестануть возити машини? Для бригад на фронт. Кількісному показнику впаде допомога. Може впасти. Я хочу помилятися. Да, паршиво. Ну і ти розглядаєш для себе таку можливість, що якщо там буде якась дуже заморочена фігня, яка ще і буде загрожувати тобі якимись санкціями умовними, да, за щось, то ти теж будеш набагато менше їздити. Та ні, я їх сожру просто всіх, та й все. Я не цікавиш, так хорошо звучить. Ну, але це виходить, ти будеш відправляти, ну, я ще один момент хочу уточнити, тобто лист, наприклад, от там, чи ж електронна історія, це подає бригада, наприклад, куди? Військова частина подає до місцевих органів, звідки їде волонтер, і до митних органів. Тобто всі знають. Чи по місцю? На кордон. А, на кордон. Але я навіть не знаю, можливо, буде якийсь центральний сервер. Як це? Я навіть механізм ще не уявляю. От так само, як придумали у 16-му році пільгове розмитнення, а механізму нема. Я привіз машину зі Сполучених Штатів собі, особисто першу. А мені кажуть, хлопчик, мальчик, ти її не розмитнеш. Ніколи. А потім, коли я реально кричав, матюкався у нас на митниці, на Кіровоградській митниці ДФС, і казав, що я вас мерзоту зараз з вікон буду викидати. І плюс звернувся на гарячу рядову лінію, 1545, до речі, дієва функція. І, коротше кажучи, розмитне все-таки автівку, але це зайняло більше місяця, і нервів, я сивий був просто. От, щоб не повторялося отакі, коли є механізм, але є повний саботаж, і є відсутність механізму. І сертифікація автівок американських так само. Коли я приїжджаю в інститут НДІ-проєкт, кажу, мені треба, я розмитнився, мені треба сертифікувати машину. А вони кажуть, американець? Я кажу, да. Наш рот. Отак і кажуть. Наш рот, да. Ну от. І це посадовці, це науковці, так кажуть. Ні, потім все з кіпішом, з постійними там, ну, матюками, всім... да, спільними зусиллями це все зробили. Але це тягнулось, ну там, рік-півтора. І ми поговорили про деякі цікаві моменти, які очікують волонтерський рух уже з 1 грудня, про різноманітні складнощі. А от зараз ми перейдемо до історії, яка відбувається в місті Кропивницький. До речі, достатньо, я вам скажу, стратегічне місто з точки зору, які поклади всякого чого багато у нас є в цій області. Ну, то таке. Коротше, поясни, будь ласка, про що йде мова. Ну, давай так, спочатку суть ситуації, що за людина, про що йде мова, а потім ми поговоримо про ті процеси, які відбуваються зараз. Прошу. Влітку 22-го року до мене звернулися працівники
заводу «Гідросила». Це у вас в Кропивницькому таке є. Так, який виробляє велику кількість гідравлічних насосів. Угу. НША, там, ну, багато їх. З таким проханням, що вони дізнались, у них з'явилася інформація про те, що даний завод буде виготовляти 40 тисяч, 38 тисяч насосів, котрі використовуються військові техніки Російської Федерації, угу, в БТРах, зокрема, в танках, котрі, ну, це там гідравліки дуже багато. Вона так і башту крутить, і дуже багато різних функцій виконує. От, і ми залучили там, я по своїм зв'язкам, зв'язалися з різними спецслужбами нашими, передали інформацію, передали інформаторів дані, переписки, скріншоти, бухгалтерію. От. І дійшло до того, що все-таки спецслужби і ці автівки з насосами мали йти через Європу на Казахстан. Але найцікавіше, що Казахстан ніколи раніше таких партій автів, цих насосів не замовляв. Так. Значить, це було, виглядало дуже підозріло, і паралельно з цим ці насоси були також знайдені нашого виробництва, свіжі, там, 20-х років, вже в підбитих бетерах росіян. Тобто Кропивницький виробляв насоси, котрі продавав росіянам, вони їх встановлювали на бронетехніку, для того і нападали, воювали, на нас нападали. Це просто. Значить, власником, кінцевим бенефіціаром даного заводу «Гідросила», до речі, це мережа, є заводи і на окупованих територіях, так, і в Росії, і Білорусі, і навіть в Європі є представництво. От, є такий Павло Штутман. Він ярий прибічник назви «Єлисаветград» Кропивницькому. Ну, є там група людей, скажімо так, котрі дуже виступають за імперську цю назву. Я можу їх там перелічити на пальцях однієї руки. Це Артем Стріжаков, котрий мобільним зв'язком займався, а на Майдан на наш звозив тітушок. Прекрасно. От, це Костянтин Яринич, котрий, до речі, його приголубили в Європейську солідарність, і я вважаю, що це ганьба. 100%. І він, до речі, переслідував Уляну Супрун, якщо пам'ятаєш, з цим з геліком скандал. От. І він також є у нас такий Бахмач Євген, котрий є власником заводу «Радій». Причому, що «Радій» постачає обладнання для атомних електростанцій, в тому числі для «Росатома». Прекрасно. Просто чудово. От. Повернемося. Давайте до Штутмана повернемося. І це як такий кричущий приклад. Значить, влітку спецслужби встановлюють маячки на ті фури, так, котрі виїжджають в Польщу. Фури перетинають кордон, і потім мені доповідають, що маячки зникли. Клас. Фур. Клас. І ми вже такі розстроєні, думали, все, наша операція закінчилась невдачею. І тут представник спецслужб, на початку вересня я якраз відправляю, кінець серпня, початок вересня, от в таких числах, я відправляю чергову автівку напередок, передаю з прапором, все на об'їзні. І мені телефонують і кажуть: «Дмитро, я вас вітаю». Я кажу: «Що, що таке?» «Зараз проходять обшуки на «Гідросилі». Вилучають сервери, так, там виписують підозри, і я, ну, це його думка була така, що каже: «Я думаю, що завод буде націоналізовано». Ну, ми всі порадувались. Нарешті. Нарешті. Але порадувались ми рано. Тому що, по-перше, я в вересні з наступну ходку роблю, і мені доповідають, що Штутман закриває всі свої бізнеси, всі свої справи і хоче мотати з України. Передав відповідним спецслужбам. Не, наскільки я знаю, він тоді не поїхав. От, але потім спливає така інформація, що він, а, замінив паспорт собі. Ого.
І Б, проводить, спокійно їздить, проводить презентації всякі, виставки, тому що до війни він проводив таку велику виставку Агроекспо. Ой, дуже знайома назва, до речі. Так, і навіть у Києві були, в столиці були, да, по всій Україні реклама. Ну, але це ще один спосіб завербувати, скажімо, якщо він співпрацює з Росією, ясно, що там ФСБ, ясно, що він завербований 100%. Ти впевнений, тобто, дивись, що на тебе в суд подасть? Та, нехай. Ні, ну, друже, ти ж розумієш, що він може подати в суд, ти ж маєш якісь докази не дати таким словам. Я 2 роками за, але просто це треба доводити. Це мають спецслужби довести. Це мої, а він скаже, що ти брехун. Це мої особисті припущення, але вони підтверджуються фактами. Бухгалтерія у мене вся з собою. Куди, що, на Уралвагонзавод, куди вони що відправляли. Так що... Хай подає, да? Ну, хай подає. Це по-перше. По-друге, виходить така історія, що він починає як, скажімо так, імперець. Єлисаветградська оця група вся починає, починають вони проникати у владу, співпрацювати з владою. Ти маєш на увазі от уже останньою владою? Так, і попередньо. І попередньо, так, да, понял. Так, так, так. От я ще повторюся, що дуже такий кричущий приклад – це бікборд біля гідросили, котрий їм і належить. І вони його використовували в передвиборчій кампанії для тих політичних сил, з котрими вони хотіли мати тісні зв'язки. Все дуже елементарно просто. От. І вишенька на тортику сталася минулого місяця, коли ми всі дізналися, що Київський суд зняв з гідросила груп арешт майна. Зняв арешт з майна гідросила груп. Прекрасно. От. І якби... Це ще раз коли було? Зафіксуємо. У жовтні місяці. Ну, тобто, буквально декілька тижнів тому. Так. Декілька тижнів тому, і це... Та навіть на цензорі стаття була, і на наших місцевих. Більше того, я маю контакти ще з цікавими, скажімо так, спецслужбами, не буду розказувати. І дійшла інформація, що ця особа через бек-офіс генпрокурора зробила заносик чемоданчика. Не знаю чого там, цукерок, печиво, не знаю. Як там говорив Трухін, подожди, що він там говорив? Тихо в ліс. Ні-ні, це понятно, коли він 150, що він з собою печення возив, да? Ага. Ну, коли він, пам'ятаєш, да, він же так, хабар так, давав, так. Як він це називав, печеньки, да, здається, він да, називав? Да, щось там в багажнику. Печеньки, да, у мене печеньки, 150 тисяч печеньок, да, печеньки, наверное, завозив. Вот. Ну, бек-офіс. Друзі, якщо хтось не розуміє, вибач, друже, що приб'ю, що таке бек-офіс, а то раптом нас дивляться люди, які не знають, як це працює в Україні. Дивіться. От є, наприклад, якийсь державний орган, який формально щось вирішує, а насправді у нього є бек-офіс. Тобто сидить чоловічок, який вопросики рішає, денюжку бере. Тобто ти хочеш рішити вопросик, ти можеш піти по-офіційному. Але це довго, не гарантовано, непонятно, що буде. А можеш набрати правильний номерочок телефончика, тобі скажуть: «Здравствуйте, Дмитрий, як ваші справи?» Ну тоді, будь ласка, о 8 вечора давайте в ресторанчик такий зайдіть. Наприклад. Або куди, я не знаю. Ну, наприклад. Ти приходиш в ресторанчик, там отдельний кабінет, садишся з молодим, там, або не дуже, чоловічком. Він тобі каже: «Здравствуйте, жалуйтесь, які у вас проблеми?» Ну, от далі. І звучить ця сакраментальна фраза. Так тут, собственно, понимаете, сладкое любим. Медведі ми. Сладкое любим. Печеньку би. Вибач, я просто пояснюю, що таке бек-офіс, може хтось не зрозумів. Ну-ну, продовжуємо цю нашу трагікомічну, трагічну історію, насправді, це далі. Це трагічна історія, тому що, я так розумію, що наша влада зрозуміла, що замість того, щоб боротися з зрадниками-колаборантами, їх можна обілічувати. Обілічувати, да. Ну, звісно, їх можна просто доїти. Так. Ясно, що вони там тихше будуть себе вести, але вони нікуди не дінуться. Вони не сядуть за грати. Вони не втратять свої впливові зв'язки. І от буквально нещодавно, якраз після цієї статті, після статті про те, що зняли арешт, знову зв'язалися зі спецслужбами, і знову інформація в мене про те, що хлопці у черговому підбитому бетері знову знаходять елементи, запчастини нашої гідросили. Якого року випуску? Ну, свіжак, 22-й, 23-й там.
Ні, то це різниця, друже, ти ж розумієш. Ну, 22-й точно. Ага. Я просто маю на увазі, чи це те, що поставлялося до того, як взагалі все завертілося, грубо кажучи. І до того, і під час, і навіть зараз вантажі йдуть. Навіть, ще раз, друже, ти впевнений. Тобто, друзі, взагалі ви розумієте, що ви зараз чуєте? Тобто, з українського заводу йдуть поставки прямі військової продукції. Ну, вона не військова, це там не пуля, не снаряд, але це все одно, це речі, які створюються військову техніку. А як ідуть? Через що? Не через Росію? Так само через фірми-прокладки. Угу. Їдуть через Польщу, на Казахстан. І перетинають кордон. Так само, як Росія веде так званий паралельний імпорт. Все заїжджає. Я вам підтверджую, американські машини, битки з Америки, їдуть масово потрапляють в Росію. Але по документам це що? Це не по в документам вони заходять, їм треба зайти спочатку в Білорусь. А з Білорусі вони вже потрапляють куди завгодно. Ну, тобто в Литву, умовно, в Клайпіду приходить корабель з американськими біточками і спокійно через кордон Литви і Білорусі, тобто через кордон ЄС, це вся історія проїжджає. Так. Ні, та я ж, знаєте... Ну, ти ж хотів про зраду. Ні, та я тут, знаєш, я це слухаю. Чекай, так, а у нас же ж, типу, там, вроді, якась там заборона діє перетинання груздам автомобілів на російських... Ага, воно на російських номерах їде, ну, понятно, да. Ну, типу, ЄС же заборонив на російських номерах, я так розумію, заїжджати на свою територію. Зараз таке було навіть, що якщо не може бути вантажівка на російських, то беруть голову від білоруського або від якоїсь литовської машини, і цей вантаж тянуть головою, тягачем, на одних номерах, а на кузові, на причепі інші номери. Отак, я не знаю, цю схему прикрили чи ні, але вона ще влітку активно використовувалась. Ну, тобто, грубо кажучи, це не є проблема. Ще раз зафіксуємо будь-якого роду таку продукцію там, з невеличкими ухищреннями завести в Росію. Що завгодно. Констатують факт, є у нас знайомі в Білорусі, адекватні, нормальні, котрі займаються автоімпортом зі Штатів, і вони були багато в Україні, вони за Україну, вони проукраїнські, але вони констатують факт, що безперешкодно будь-які об'єми будь-чого, в тому числі, ну ми за машини говорили, заходять на Росію і все. То що ми кажемо про якісь насоси гідравлічні? Так, це, звісно, просто прекрасно. Тобто, дивись, ти думаєш, і ну от мені знову ж таки цікаво, СБУ про це знає? Знає. ГУР про це знає. А я, ну, таке, може, дуже тупе питання поставлю. РНБО про це знає. У РНБО всі ці папери їм доповідають про це все. І це достатньо критичні компоненти, які Росії складно дістати десь в іншому місті, я правильно розумію? Ну, звісно. Вони не виробляють. Тоді у мене питання таке, ну, знову ж таки, будь обережним, щоб не нарватися на судовий позов, це я тобі зразу кажу, але, окей, хто тоді покриває таку просто без, я не знаю, ну, настільки уже просто схема, яка просто на голову не налазить, знаєте, там, ладно, зараз був там, не знаю, там, квітень 22-го року, ну, там, ладно, окей, там, якісь хвости напопідрізали, але зараз, друзі, листопад 23-го, 22 уже місяці іде широкомасштабне вторгнення. Це взагалі як? Ну, хто криє? Офіс президента хто криє? Ну, тобто, грубо кажучи, ти маєш на увазі, якщо схема, як ти описуєш, тобто історія така, що типу, значить, чувачок занес діяння ЖКУ, його звільняють від кримінальних якихось переслідувань і дають поставляти його продукцію в Росію. Ну, він ділиться, скоріш за все. Ну, то ти взагалі розумієш, що це прямо державна зрада, от ЗТИС, от прямо от, ну, така, знаєш, прямо 111 стаття аж ломиться прямо. Так, от, а що я тут? Так у нього така і є стаття у цього Штутмана. У нього дві статті. Державна зрада і пособництво тероризму. Окей. Тоді виникає дуже важливо. Ну, тоді я вважаю, що цей ефір точно можна вважати зверненням до правоохоронних органів, бо так воно взагалі-то і є. Просто мені цікаво таке. Окей, а що кажуть в РНБО, умовно кажучи? Тобто вони, типу, якщо вони про це курсі... Ну, я не буду називати прізвищ. Ні, прізвищ не треба. Радник секретаря РНБО кладе ці всі папери, докази постійно, причому вже не перший рік. Угу.
Ну, РНБО каже, ми взяли до уваги і далі на власний розсуд уже там діють. Або бездіють. Все. Капець. Ну, просто я не можу зрозуміти один момент у всій цій історії. Окей, а умовно, наприклад, я не знаю, там, тобто СБУ, окей, ну, давай уявимо собі, що місцеве СБУ в темі, наприклад, да? Ну, предположимо, да? Чи навпаки київське в темі, ну, то нема ж одного... Там же ж згори вертикально накази, місцеве, може, і доповідає, а верхівка приймає рішення. А може у нас є такий потрясаючий орган, як ДБР? Наприклад, а ДБР може тільки кошмарити військових зараз. Тому що теж є підконтрольним Офісу Президента. Ми зараз нормально котимося в диктатуру. Просто мені цікаво один момент. Окей, а як думаєш, чи, ну, про такі схеми наші західні союзники теж прекрасно знають? Розвідка працює. Знають. Ізраїлю сьогодні надали допомогу. Ну, нам же ж теж, типу, якийсь пакет допомоги великий мають надати. Ізраїлю надали, Україні поки ні. Ну, дадуть, я думаю, таке. От. Але обмежили. От, давай мої особисті спостереження. Да. Якщо раніше по трасі я їду, я бачив багато допомоги. То зараз я їду по трасі, я бачу, може, десяту частину того, а може й менше того, що було раніше. Я не видаю державної таємниці. Ні, це ж просто та, твоя це особисто... спостереження. Це мої спостереження. Ти маєш на увазі на, скажімо так, дорогах Європи чи вже наша? Україна. Наша. Я ж бачу, що постійно по трасам їжу. Що то йшло, зараз набагато. Йшло прям ух. А зараз, ну, може, дуже багато чого прийшло, а зараз там просто якісь розгодники, які тихенько воно там. Воно ж не безкінечне. Використовується постійно. Просто я маю на увазі, ти розумієш, от така історія, ну, типу, от, це дуже серйозні звинувачення, просто розумієш, насправді, тобто ми по великому рахунку зараз з тобою говоримо, ну, окей, ти стверджуєш, окей, що, типу, наша влада прекрасно сконтажилась з одним з найбільш ублюдочних сепаратистів, прямих колаборантів, і за гроші дає йому можливість, ладно би ще навіть просто від кримінальної відповідальності звільнила. Ми знаємо цю схему, що, мовляв, ладно, переписуй власність, переписуй те, і ми те, типу, не чіпаємо. Окей, це жахливо, це отвратительно, ну, це ще пів біди. Но виходить, що він ще й продовжує торгувати з Росією продукцією, по суті, подвійного призначення? Ну, є такі дані. І чисто, в мене просто немає слів, друзі. Якщо це під, ну, тобто, якщо цей факт підтверджується, ну, я не знаю. І, ну, я не знаю, у нас що, немає жодного державного органу, який би там, не знаю, якимось чином на це міг вплинути. Взагалі ніхто? Немає, значить, політичної волі. І ти вважаєш, що треба тільки якимось публічністю пробувати впливати на цю історію? Ну, я скажу тобі, що мене, в принципі, навіть попросили. Угу. Тобто, поки йшло розслідування досудове, да? Мене просили, я передавав дані спецслужбам, мене просили про це не казати, ну, не оголошувати. Да. Потім, коли ура, типу, обшуки і арешт наклали, тоді, ну, це вже не є проблема. Ми вже такі, о, кот в мішку, можна трошки розслабити булки. А, ні, ніфіга, булки розслабляти рано. Бачимо по результатах. Ну, що ж, друзі, потім я ж кажу, от коли ти слухаєш такі історії, ну, ви не дивуйтесь нічому. Ну, але по великому рахунку, що тут сказати, наша країна прекрасна. Коли вам будете сказати, що все нормально, все добре, а ми тут всі прокляті з радофіли, ну, я ж думаю, це далеко не поодинокі такі випадки, я так розумію. Да? Тобто штутман – це у вас такі, але таких штутманів по країні може бути багато. Так, вони так і є. Просто що з Мотор Січі там дуже великий розголос, ага. І це дуже серйозно, і тому там воно прикрили, да, була цей директор, керівник Богуслаєв, він не зміг пропетляти. А штутман, по-перше, він ще, скажімо так, прикривається своїм єврейством. Господи. Тому що він гріє напряму синагогу, він робить ремонти в синагозі в нашій, він годує з рук нашого равіна, котрий потім, після інтерв'ю, пам'ятаєш про Червінського, коли ми говорили? Mm-hmm. Потім Равін бігав по волонтерам і розповідав, ай-яй-яй, плохой завражений, що це вам такое розказує? Ну, тому що, мабуть, ж йому Шурупа в одне місце закрутили і сказали, отрабатуй.
Окей, ну я просто зараз для себе думаю, тобто, умовно кажучи, ну, звісно, це по ідеї СБУ має просто приїхати, положити всіх мордою в пол і закрити, в принципі. Ну, попитка була. Якщо ще раз так хронологічно, тобто ти хочеш сказати, що десь приблизно під кінець літа стало ясно, що його не чіпають, да? І десь приблизно за осінь? Почали з'являтися повідомлення, що він спокійно проводить якісь презентації там, ну тому що... Влітку це почалося десь приблизно? Десь влітку, так. Він проводить презентації, що... а мені кажуть, ну люди, котрі в темі, кажуть, Дімас, а як це так вообще? І проводять приклад, кажуть, що Червінський сидить, аж тут вам проводять презентації. Ну, камон. І ніяких там чесних офіцерів, які там на місці би щось там, тобто нікого нема, всі чекають, поки там Малюк чи хто там дасть команду з Києва і так далі, та всі бояться. Ну, я ж не знаю, які там всередині процеси відбуваються зараз. Ну, я не про СБУ, я в цілому, я просто от слухаю цей момент, я просто не можу до кінця взагалі просто осягнути цей факт. Тобто, а як думаєш, ну окей, чи багато може бути таких підприємств, за твоїми оцінками? Я маю на увазі отакого типу. Дуже багато. Я не буду називати підприємство, назву, да? Угу. До мене звернулись теж, скажімо так, дуже поважні люди. І вони кажуть, наші друзі і наші родичі, угу, родом з Мелітополя, так, керівники великого підприємства перейшли на бік росіян, зареєстрували в Росії фірму і зараз на своєму підприємстві налагоджують виробництво безпілотників. А в цю саму чергу у них на території України, в Івано-Франківській області, у цих людей, зрадників, угу, працює завод з виготовлення дитячих меблів. Прикол? Так, і? Ну, дані передали, я поки не називаю ці всі підприємства. Буде, нехай працюють наші. Маю надію, що наші правоохоронці відпрацюють належним чином. Да. Таких прикладів дуже багато. Я ще можу от сказати до наших слухачів, глядачів. До мене теж пишуть після ефірів, угу, люди, котрі щось знають, вони пишуть. От. Зараз нам спілкувався, просто брак часу, мене на все не вистачає. То я закликаю, якщо ви маєте якусь інформацію і не маєте в спецслужбах відповідних контактів, звертайтесь, пишіть, будь ласка, перенаправлю, сконтактую. Ну, це просто жахливо те, що відбувається насправді. Да, друзі, от така от невесела історія. Знаєте, от коли кажуть, чому стільки песимізму? Ну, тому що, друзі, тому що я, наприклад, скажу вам відверто, я не бачу взагалі проблиску світлого ніде, ні в жодній сфері. Я бачу просто повний треш, я бачу реально команду дрібних корупціонерів по своїй суті, які абсолютно не розуміли, в що вони впутались, які думали, що яким повезло просто завдяки подвигу українського народу відпетлять. Які потім, як тільки трошечки відлягло, почали займатися тим, чим саме вони і вміють займатися. Бикуванням і кражей. Ну, а тепер, коли вони дуже багато з них зрозуміли, що є великі шанси, що ситуація для них буде дуже складною, і при владі вони можуть не лишитися, вони стали, як там було написано в цій статті Times Саймона Шустера, до якого можна по-різному ставитися, але фразочкою він приписує одному з радників, до речі, Зеленського, де було сказано як, що ворують, як в останній день. Ну, тобто, ми можемо екстраполювати це на ту ситуацію, яку розкаже Дмитро, що, типа, ну, є якийсь Вася, ну, деньги є нормальні, беремо, пофіг хто, да? Ну, у мене не лишається жодного виходу, як закликати наш народ створити. Зараз ми, до речі, з IT-компанією однією ведемо перемовини про те, щоб створити реально реєстр отаких от зашкварених людей, щоб зробити їх не рукопожатними, підсвітити їх для правоохоронних органів, що хто колись хоч раз, але там був в якомусь скандалі або був дискредитований, щоб вони ніколи в житті більше не мали право займати виборні посади, і щоб їх також не призначали. І щоб вони були під пильним оком на наших правоохоронців. Зараз от іде якраз йдуть перемовини про створення такої онлайн-платформи. Це буде і стосуватись центральної влади, і на місцях, по регіонах. Так що от всіх закликаю долучатись, тому що це дуже великий пласт роботи. Героїв треба знати в обличчя.
Ну що, дякую тобі дуже за розмову. Я ж скажу, друзі, дійсно, нічого веселого ми сьогодні особливо, крім початку, не обговорили, але, вибачте, нічого веселого нема, друзі. Вибачте, ну, з усіх боків обкладають, і це реально відчуття, яке є у всіх людей. Волі, останній раз у мене таке відчуття було, знаєте, році так в 12-му, я б сказав, знаєте, чи в 13-му році. Єдине, що тоді не було широкомасштабної війни. Це треба теж враховувати. Тому що ж, друзі, коли вам будуть розказувати про те, як все чудово, ви просто можете задати оцей от кейс з товаришем, як його там, Штутман, чи як і так далі, всю цю історію, яку розказав пан Дмитро Завражний, а потім задати питання, а хто ж винний в тому, що у нас такі серйозні проблеми з західною допомогою і так далі, і тому подібне. Чому ж Росія змогла знову відновити виробництво багато чого? Просто подумайте про це. Дмитро Завражний, волонтер. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.